От, і в кого має бути кнопочка. Розумієте, от немає нічого чомусь на планшеті. Раніше була така іконочка. Була іконочка. Намагаюсь зробити ТР, де я можу додати іншу людину, щоб вона приймала участь, бо на планшеті чогось не працює. Ви знаєте, в мене на телефоні теж щось не бачу нічого. Та що ти просто набери людину через фейстайм, ой, через... Який фейстайм? Через відеозв'язок із свого, ну, з телефону. І тут буде ефір у вас іти. Тобто перевернути телефон, щоб було видно обличчя людини і чутно його? Ну, да, да, а ти, тебе буде видно тут. Ну, це взагалі, звісно, трошки не те. О, мама твоя додалась. Її можу вивести в ефір? Так, на телефоні повинно бути. Зараз ми подивимося, що тут можна на телефоні зробити. Не розумію, яким чином. Взагалі попропадали всі ці іконки, де було додати. Тупо нема. Апдейти. Може, апдейт треба було Фейсбуку зробити? Мені здається, саме з цим і пов'язано, що воно самостійно прибрало цю опцію, можливо. Як воно могло її прибрати? Я не знаю, просто може інвайт треба зробити і справді воно, ні, ну це Фейсбук вже подівся. Не троси стола, будь ласка. Так. Італія реагує, знаходячись вдома на епідемію. Слухайте, ну нема кнопки, будь ласка, підкажіть. Я, чесно кажучи, в шоці, яким це чином. Раніше я навіть бачив, кого я можу додати, а в кого там девайс не такий. А зараз, дякую за поздоровлення. А зараз я просто тупо на екрані мишкою поводі. Якою мишкою я повинен поводити на екрані свого планшета або телефону, я не знаю. Може, якусь мишку вже придумали. Так, ось ти watching, да? Я? Да, ось дай я тебе спробую тупо якби додати і подивимося, чи ти там з'явився. Ну, давай. Your viewers. Invite. От я тобі щось надіслав, і що я тобі там надіслав? Що тобі з'явилося? Поки нічого. А? Поки нічого не бачу. Я думаю, воно тобі в месенджер, мабуть, пішло. Це якась фігня. Ну, давай подивися месенджер свій. Коротше. Мені немає нічого. Не користувався Фейсбуком скільки часу. Коротше, я кугутрепа не став в технології. Став рапаний кугут. Не знаю, що робити, як людину додати. Будь ласка, хто там молодше мене на 5 років, підкажіть, будь ласка. Що мені робити? Це капець якийсь. Так, ладно, давайте підемо тоді в ці настройки. Може тут щось. Я думаю, що треба було що зробити. Тут якийсь годинничок, маски, зірочки, квадратики. Це все не те. Ці всі налаштування нічого не дадуть. Так. Так, да, друзі, всіх вітаю. Що зараз відбувається? Ви бачите, це бурмотіння моє. Це я намагаюся, запустивши на обох своїх девайсах і на обох своїх аккаунтах один і той же фактично Етер, я намагаюся додати до нього людей, які зараз знаходяться, наприклад, в європейських країнах, щоб вони розказали свої враження, щоб вони розказали, як свідки прямі, да, як citizen journalist, що там відбувається, так. Да. Що там відбувається, но... Ну що, ти пробував ще раз мені надіслати, бо у мене нічого немає.
Ну, не знаю. Взагалі, справді дуже дивна якась історія. Hi, Julie. Long time no see. Okay. How to add another person into live video? Probably I need to shut it off and update it or something. Окей, давайте так, друзі, щоб я ваш час не гаяв. Я зараз це все позакриваю. До речі, в мене на телефоні два рази більше людей дивиться. Якось дивно. Бо вони тебе на телефоні не бачили давно, а тут тебе бачили 15 хвилин тому. А, тут я вже... О, Теодор Вольф додався, може про Німеччину розповісти. Друзі, коротше, що відбувається? Відбувається те, що я, не користуючись вже дещо... давно такої опції, щоб додати людину до Етеру. Фейсбук явно щось поміняв, і я не можу знайти цієї опції. Тобто я от намагаюсь... Ти знаєш, оця рука, Wave, до речі, теж одним людям з'являється, а другим людям не з'являється. Якщо я просто Wave нажму, теж зникає. І все, нічого не додається. Я нічого не можу зробити. Share broadcast. Вони ауце. To build your audience more quickly. Ні, це хто зараз дивиться. Ну, можливо, це воно є. Це кого нещодавно запрошував. Ріма Циганок, Никита Кашницький. Я не пам'ятаю, щоб я запрошував їх. От. Ну, це ти запрошуєш людей, щоб вони дивилися тебе зараз. А не додаєш, щоб екран розділився на два. А от тут де прямий ефір. Це не те. Це ти переключаєш зараз, щоб всі дивилися на конфети і на кросанти. Я тут вже все перевірив. Це нічого не дає. Взагалі воно повинно бути біля людини. Тобто, або ми вправо тянемо, нічого не відбувається. Якщо ми потянемо, тобто вправо, всі коменти зникають, да? Вліво вони знову з'являються. Далі, ми можемо на іконці людини натиснути, потримати блок. Або прибрати його коменти, або заблокувати юзера. Я це не збираюся робити, правильно? Це йде з картинкою. Зачекай, якщо я тут натисну і потримаю, те ж саме. Угу. Не там знаю. З картинкою оці. Ну, з картинкою що, оце? Угу. Це вейв, це ти просто людині ручкою махаєш. І бачиш, і ця опція зникає. І все, і більш нічого нема. Да. Так що щось помінялося. Щось помінялося і не виходить. Дуже, друзі, давайте зробимо так. Рима Циганок, це Рима Білоцерківська, мені так здається. О, секундочку, з Рима Білоцерківську я точно виходив в етери. Зачекай, дай я тоді спробую зараз. Так, ще раз. Руслан Федак, правильно? Беремо Руслан Федак. Де там ця була, що запрошувати? Тепер я і це не можу знайти. Ага, ось його, да. Зараз я спробую запросити, так. Search. Англійською. Ось все, він так тихо. Invite. Окей. Пане Руслан, я вам відправив інвайт, але я тобі теж відправляю, тебе на скрині нічого не було, да? Да, я знаю, що спробую тобі ще раз направити. І подивимося, чи в тебе з'явиться. Зараз розберемося якось. Он я. Де ти? Ось. Це ти? А хто ж? А ти кому відправляв? Може, іншій жінці? Ти це вмієш? Ніхто ж не спорить. Так, подивись, що там. В тебе нічого не з'являється взагалі? Піди в месенджер себе подивись. Давай я... А, чекай, це ж я тебе відкрила, а ти мені відправляєш із цього аккаунту, правильно? Я тебе з іншого відкрила. Час. Зараз, друзі. Так, інший аккаунт в мене це Russell теж. Якщо ви наберете Russell, Russell з двома S, ну і що?
Нічого? А зайди в цей, як його, в месенджер. А нема там нічого. І там ще... нічого нема? Давай ще раз спробуй направити. Ні, я думаю, що тут нема чого направляти. Тут треба закривати ці два етера і повністю оновляти це софтвер. Хоча в мене в телефоні воно оновляється автоматично. Оце мене трошки бентежить. Наташа, ти не вміщаєшся чи що? Ясно. Окей. Друзі, значить, що я зроблю зараз? Телефон я поки що чіпати не буду. Я закриваю зараз той, що в мене на планшеті. Наприклад, навіть ось не можна зараз кинути якесь посилання. Тому що зразу тільки от якісь картинки вискакують, а посилання людині, там, допустимо, там на якийсь, ну, копілінк, теж не працює, так? Да? То я думаю, що треба тупо оновити софтвер. Зараз ми будемо, так, в Празі все закрито, пан Роман пише. Тільки магазини з продуктами та аптеки відкриті. Такої паніки нема, але людей на вулиці мало. Ну, так я не кажу, що треба панікувати. Ну, треба... З цієї версії можна тільки написати комент. Так. В Києві все відкрито. Ну, а ось хтось пише, Наталія Зеленська, коротше, з картинкою, типу, такою. Ну. Все в звичайному режимі, транспорт, кафе, перукарні, ремонт техніки, все працює. Ну, і коли все працює, це хорошо для економіки, але це також хорошо для розповсюдження вірусу. Добре, друзі, дайте я спробую зараз, коротше, оцей от. Що в цій версії оцей, можна тільки написати оцей. Комент, тобто це виходить... Да, оцей я зараз закрию і спробую оновити софт. Подивимося, що з цього вийде. Так фініш. Кажуть, що нічого не вийде, бо в цій версії саме оновлення можна тільки комент написати, більш нічого не можна робити і з'єднуватись не можна. Це відео я... Забираю. Не можна з'єднуватися? Чому? Не знаю. Ну, давай пробуй ще раз. Зараз, зачекай. Зайдемо ми в Apple Store. Окей. Search. Вони все поміняли і стало дуже не дуже. Facebook. Бо навіть оновлення. Так, Social Networking Update. Окей. Месенджер в мене якийсь апдейтений. А, да, на Facebook є апдейт. Зараз ми спробуємо, друзі, спочатку на планшеті. І на планшеті в мене аккаунт Руслан Ташбаєв. На і телефоні у мене більш такий приватний. Ти його не зберігав і не пошив? Я не зберігав то відео, де я виключив її, знищив. Бо там нічого нема. Тільки моє бурмотіння. І намагання підключити іншу людину. А я? Що, в мене там немає? Не знаю. Так, окей, зараз я починаю, так же його буду називати. Facebook Open. А, знаєте, що я ще зроблю? Я, взагалі, повний рестарт планшета зроблю. Я думаю, що це теж краще зробити. І зараз ми рестартуємо планшет і там запускаємо заново Етер і подивимося, чи з'явиться опція додавання інших. Що? Тут кажу, теж нічого нема, якщо відкрити просто. З відео робити нічого. Я не розумію, що ти відео не можеш запустити? Ні, чи що? Ну все, беремо твоє відео, да, лайк. І що? Ось я зараз його відкриваю. Так це вже в минулому, ти не можеш додатися, бо відео вже відбулося і закінчилося. Ні, воно зараз ще ось триває. Відео. Це по телефону твоєму. Ну воно... А, по телефону ти зараз все дивись? Так, да, так. Да. Ну, зараз і це будемо оновляти, якщо треба. Так, добре, планшет повністю виключено. Зараз я рестартуну. І з паном Русланом та іншими ми спробуємо знову запустити черговий етер. Все по-аматорськи, ну, як є. Думаю, нічого страшного в цьому нема. Це не є ганьба, правильно? Коли людина в вільний час після роботи намагається ще щось зробити і щось, наприклад, не виходить. Ми ж не робимо це кожного дня. Так, запускаю Facebook, нову версію. Так. Оце ми зараз спробуємо скопіювати. Select all, copy,
Тепер тут ми робимо cancel, discard post, live. Додаємо description, paste, done, перевертаємо, щоб зображення було таке, як треба, а не дзеркальне. Так. І тепер запускаємо Ether на другому аккаунті. Під тою же назвою, а той попередній я видалив, бо він не працює. Так, друзі, під аккаунтом Рустам Ташбаєв я запустив, ну, зараз це все, зйомки йдуть якби паралельно. І зараз будуть додаватися люди. І не бачу ніяких іконок знову. Це треба Ростіку Шапошніку дзвонити і питати, якщо він когось додавав в ETR нещодавно, як він це робить, бо схоже на те, що версія Фейсбуку дуже сильно помінялася. І я не знаю, куди вони тепер запхнули, бо інакше це не назвати, куди вони запхнули опцію того, щоб вивести в ETR ще одну людину. Якщо хто знає, якесь є просте пояснення, будь ласка, спробуйте знайти. Бо що ми намагаємося тут зробити? Ми намагаємося виводити по черзі людей з інших країн, які можуть розказати, що ж в них там насправді, як то кажуть, відбувається. Да? Не через якісь там новинні ресурси, а відбувається насправді. Но... Поки що я не бачу опції. Не бачу опції, щоб додати людину. Так, запрошую пана Руслана. Ну це запрошення дивитися, а не запрошення брати участь. От що мене трошечки не подобається. Куди ж поділася опція? Невже вони це прибрали? Так, не бачу. Що ж робити? Ну що, йти на інтернет і дивитися, читати. Так, пан Руслан тут. А як його додати? Пане Руслане, подивіться, може у вас є опція якби додатися до Етера. Може тепер вже не треба запрошувати, а... Я пам'ятаю, у глядачів теж була така опція. Колись у глядачів була опція, в мене на екрані вискакувало, коли глядач хотів додатися до Етеру. Таке теж було. Зараз що, повністю прибрала вообще цю опцію? Я думаю, що немає, зв'яжися по меседжу і включи, переверни камеру, і люди будуть його бачити. І тебе ну це бачити. Ж якось, ну нормально це? Не серйозно. Чому не серйозно? Там теж є можливість перевертати камеру. Відеозв'язок зробіть і все, і це буде правильно. Ти витрачаєш просто час. Треба клінінг робити. Вона думає, що я витрачаю час. Я не витрачаю. Не хочу робити ніякого клінінгу. Я краще цим буду займатися. Хай вона робить клінінг. О, слово, яке вивчила. Це секрет, це між нами. Нікому не розказуйте. Що ти кажеш, клінінг, да? Зараз. Я зараз тут швиденько все налаштую. І буду робити клінінг. Я вже за цей час поїла супу.
ця функція зникла десь тиждень тому після останнього оновлення. Серйозно? Mm-hmm. Ну я же, блін, а наше оновлення на планшет тоді зробив. Ну в мене вона зникла, якби і на планшеті я її не оновляв, може він автоматично? Автоматично він оновляється. Да, вітаю, не знаю, не можу нікого додати в ЕТР. А чого вона зникла? Може вони там щось доробляють? Нажимаєш квадратик, да, якийсь, окей, і що? Не працює. Ну, друзі, на жаль, не бачу, що працювало. Давайте зробимо так, ладно, я буду виключатися, щоб не займати ваш час. Я зараз піду почитаю, що там каже Facebook з приводу цього, що в них там, які заяви з цього приводу. Бо я впевнений, що це якби така опція, яка дуже використовується, і там, звісно, що якщо вона зникла, то люди повинні були підняти деякий гвалт з цього приводу, і Facebook повинен щось відповісти, що може там щось доробляється і знову з'явиться, чи що там відбувається. От, а потім я протестую це на наших девайсах між собою тут. І якщо це запрацює, якщо я знайду, як це працює, і зможу інструктувати також людей, щоб вони додавались, тоді ми це запустимо. Якщо ж немає технічної можливості, а виводити зараз на другий девайс і просто його так от перевертати, бачите? Прикольно, як відбувається. От, то, ну, це трошечки, мені здається, не дуже вже так професійно, чи як це сказати. Ви після одруження стали спокійніші. Да, ви так думаєте? Окей, хай буде так. За кожним автооновленням щось зручне пропадає, щось нове додається. Ну, не знаю. Я з Китаю, по світу продаю тести експрес, Володимир. Окей. Віталій, не дивись на суровий карантин, помітила, що саме повітря заражене вірусом. Поки в хаті сидиш, все нормально, але вистачить вийти в масці на півгодини, вигуляти песика, прохожу вдома, симптоми вірусу. Печуть очі, свереблять повіки, біль в горлі і нежить. Одразу, якщо не біжиш мити руки, виполоскувати різними розчинами горло, ніс вимивати від того, чого надихався. Стає легше, але лише дослідуючи виходу на двір. Пані Єлена, знаєте, вірус, він, якщо вже попав, то ви вже його не вимиєте нічим. Я не думаю, що там повітря прям заражене вірусом. Так, да, він може там бути присутнім, але ви, у вас зараз йде або алергічна реакція, або реакція подразнення на якийсь подразнювач, який може бути в повітрі. Але вірус, ви його не відчуєте, нічого у вас не буде, поки він вже не почне свою роботу в вашому організмі. Коли він почне в вашому організмі вже ураження організму відбувається, тоді організм починає реагувати. Організм відчуває в собі якусь хворобу і мобілізує імунну систему, і підвищується температура вашого тіла, бо коли температура підвищується, це означає, що організм починає боротися з якимсь інвайдером, з якимсь агресором вашого організму. Зрозуміло? А якщо ви виходите, от ви там щось відчуваєте, я не думаю, що це вірус ви відчуваєте. Песик, я також не знаю, чи може він заразитися. Може, да. В повітрі знаходяться дезінфекційні засоби, які використовують військові. Може бути. Можна вимити перекисом водню. Ні, я не думаю, що можна, пані Єліна. Ну, вірус, якщо вірус вже попав на твою слизисту, вже його можна вимити, я не думаю. Так. Володимир продає тести експрес. До речі, цікаво, скільки тест коштує. Ну, Південна Корея продемонструвала, до речі,
як це правильно робити, і вони зробили вже drive-thru. Що таке drive-thru? Це те, коли, не виходячи з машини, наприклад, можеш купити собі кави або McDonald's, да? Ви знаєте, ці drive-thru існують по всьому світу. А це вони зробили тестування. Тобто ти на машині під'їжджаєш, міряють температуру, беруть зразки з горла і з носу, і через деякий час, досить якби швидко, вони вже кажуть тобі, чи ти носій цього вірусу, чи тобі в нього немає. Це Південна Корея побачив, вперше зробили, і зараз це будуть робити у нас на паркінг-латах, до речі, Волмарту. Це саме розповсюджений, саме дешевий цей супермаркет. І ще якісь. Тобто будуть зараз їх ставити, щоб люди могли під'їжджати і себе перевіряти. І далі знати, що робити, і тим розвантажувати роботу шпиталів. От. Да, на жаль, коли якраз такий зручний момент був зробити сумісне те з людьми, які б могли багато чого цікаво розказати. На жаль, ця функція зараз зникла. Її немає, я так розумію, в цій програмі. Хоча вони могли її сховати. І мене це непокоїть. А що в мене кашель починається? Слухай, а якщо є інстамама, може стати інстапапою, ні? І на інстаграмі все показувати, все, що ти робиш, і ходити, і всім розказувати. Інстамама, знаєте, в Україні є така популярна дуже. Так. Мозок до 6 годин. Це про що? Результати тесту чи що? А? 4-5 годин, поки результати тесту. Ну вони, мабуть, куди? На телефон тобі пришлють і скажуть, типу, ласти вже клеїте чи ще ні. Давай прибирати. Ти прибирай, а я буду це керувати. Зараз будемо прибирати. Що ти збираєшся тут прибирати? Тут чисто і так. Що тут прибирати? Ну як? Треба прибирати воду, прибирання, попилососити. Давай. Найкращий і найостанній тестер, коли виявляють на ранніх стадіях і виявляють мутовані версії. Да, він же там мутує цей вірус. Оце ще. Він постійно, так, да, він такий хитрий дуже. Тести дають 30% помилки, на них надія мала. Слухайте, ну якщо вони дають 30% помилки, то 70%, значить, вони, ну, краще щось, ніж нічого. До речі, це мій знайомий з Чикаго, я його спитав, якщо ви пам'ятаєте, з попереднього теру, який запропонував мені не панікувати. І я спитав, чи ходив ти, тестувався. Він каже, в нас тестів немає. Це в Чикаго. Це де демократи правлять. І Іллінойс вважається самим корумпованим штатом. З самою, не знаю, поганою погодою. І там більше за все українців оселилося. Не розумію чому. От. І нема тестів. Чи не вистачило, чи що там в них відбувається. Ну, дуже зайняті імпічментом Трампа були, мабуть. І не було часу робити те, що треба робити. Немає опції. Не знаю, як когось додати. Так, ну що? Виведи людину. Ну добре, давайте тоді так робити. Давайте тоді. Чомусь в мене на телефоні більше глядачів, ніж на планшеті. Ну, я думаю, що треба виводити на телефон. Коротше, тут мені треба. Це що, на FaceTime? Ні, це месенджер є відео. Месенджер є відео, да? Окей, давайте зробимо так. Ладно, і справді, що ми. Я зараз буду вже арбайте.
Так. Давайте зробимо так. Мені треба один з етерів, значить, закрити. За такого тесту випустили жінку з Уханя, і вона заразила 130 людей. Ну, пан Андрій, ви саме подумайте. Якщо людина пішла тестуватися, да, то вона вже з підозрою. Окей? Вона сама повинна була подумати, випустили. Що значить випустили? Їй що, з тюрми якось випустили, чи що? Чи її повинні були заарештувати одразу, що вона заражена? Якщо людина заражена, або є підозра навіть, і хай тест не показав, все одно треба селф-карантин робити на 14 днів. Ця жінка не повинна була йти і заражати ще 130 людей. Вона повинна була піти, де вона мешкає, не знаю, одна там кружка, одна тарілка, да, одна виделка, поменше контактувати з ким і посидіти вдома 2 тижні. Якщо симптоми становляться ще гірше, то знову треба йти до медики. А так її випустили, і все, вона вже думає, а, в мене просто нежить, і пішла позаражала. Це означає, що людина все одно не розуміє, що вона робить, не розуміє небезпеки цього всього. Всі повинні це розуміти. Живу 200 метрів від CCL, City Center Langenhagen. Поряд з Ганновером. На першому поверсі кафе перекус, люди похилого віку завжди сидять і п'ють кофе. Окей, каву. Віталій, всіх засобах масової інформації. Наказують пити теплі напої, пити чаще, тому що попавши в рот, мікрокраплинки водою потрапляють в шлунки. Там у кислоті знищуються. Тому пити чаще, полощіть руки як можете чаще. Ну, руки не полоскати, а мити з милом треба. Звичайним стандартним милом. Італія. Італія не справляється. Проблема не в масках, у спецреанімаційних ліжках, де кожного хвороба. Хворого треба підключати під апарат дихання. Коронавірус – це дуже серйозно. Відстань між кожним має бути не менше 1 метра. Погоджуюсь, да, в нас теж сама інформація проходить. В мене подруга працює медсестрою в Сієна, Флоренція, і я розказую з перших вуст. Коронавірус передається навіть в приміщенні. Та в приміщенні він ще краще, я думаю, передається. Де воно тут ділося? Приміщенні зберігаються в повітрі 3 години. Наприклад, в Італії, де вона працює в інституті кардіології, є всього 12 місць, де можна людей підключити під медичні апарати дихання. Бо цей вірус майже в кожному проходить в режимі задихання. Якщо в Україні немає такої медицини, де ви будете шукати допомоги? Краще профілактично боротися, обмежитися в поїздках та скупченні. Людоньки добрі, бережіть себе. Повністю з цим погоджуюсь. Так і сьогодні людей повно, як і завжди, наручкуються і націлуються, тільки ліктями доторкуються. Ну, не знаю, в Німеччині могли б посерйозніше реагувати. О. Самі найкращі тести будуть через пару днів, тільки знайшли нульову людину, яка перша захворіла. Не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Ці, що Кличко привіз у Китаї, безкоштовно роздають. Це про тести мова йде, так. У нас в зоні центру Італії проводиться дезінфекція вулиць. Так, ну у нас тут не проходять ще ніякої дезінфекції. У нас все поки що спокійно. Ну, школи, вчора мені з школи прийшов вже меседж, що школи канцелюються. Ну, ще до того я сказав, за 3 години до цього мене мала спитала, чи йду я в школу, чи не йду. І я сказав, навіть якщо уряд не прийме такого рішення, бо у нас перший це Скотсдейл прийняв район, рішення, що школи закриваються. І я сказав, якщо ці будуть ще щось тормозити там і не приймати рішення, то я приймаю рішення, що ти в школу не підеш. Ти будеш вдома і нема чого туди ходити.
бо достатньо однієї людини, дитини, носія вірусу, або вчителя, і вже якийсь вчитель, ми знаємо, є випадок, що вже вчитель позитивно тестований. Нема чого з цим гратися. І оце я сказав, і через 3 години буквально отримують дзвінок з школи, і там автоматична система каже, що школи відмінено до особливого розпорядження. Тобто навіть нема якоїсь дати чи чого, коли школи знову почнуть свою роботу. Цей вірус – це бактеріологічна зброя. Що кажуть у вас? Шановні, я не переймався б теоріями. Знаєте, хто більше за все мені розказує про те, що в світі все там, ну, 5 людей керує всім світом, це румини. От якого румина я не зустрічав, вони всі розказують, що все це сплановано, і все це там, от революція в Румунії, от як Чаушеску, це все це, воно таке, і от ми думаємо, що насправді вільний ринок і вільне те, а насправді... Друзі, світ такий складний, що щось планувати, розробити в масштабах світу фактично неможливо. Неможливо прорахувати всі сценарії, і неможливо зробити ці так звані многоходовочки. І я помітив, що більше за всіх захоплюються цими теоріями люди з таких більш тоталітарних, я б сказав, рабських суспільств. Там, де людей над ними більше, якби був якийсь гніт, оті люди, оті суспільства більше за все про це щось розказують вже. Тобто оцю модель, яка їм відома, да, з їх історії, там, з їх досвіду, вони цю модель, цей шаблон намагаються приміряти на все інше. Бо в них немає іншого пояснення. Бо світ, він насправді дуже складний, і світ, взаємовідносини, економічні, політичні, там, які завгодно, соціальні, їх можна вивчати все життя і не вивчити ніколи. Наскільки це все складно. І коли людина бере і каже, ой, да це просто, да, там, ну, спрощує, типу, замість того, щоб подивитися, як це комплексно все, да, людина просто, та це, може, це біологічна зброя, що там у вас кажуть? Що у вас там? Які там у вас чутки? Що там? Да? Давайте з цього щось дізнаємося. Ні, друзі. Це може бути біологічною зброєю, якщо, да, його там цей вірус десь зібрати в пробірках, тримати, якось культувати. Я навіть не знаю, як вони зберігають біологічну зброю, бо якщо це біологічна зброя, то це, я розумію, якісь або спори, які можуть довго триматися там десь, зберігатися, або це мікроорганізми. Якщо це мікроорганізми, це організми, вони живуть, да, і мають свій період, коли вони помирають, правильно? Тобто їх треба культувати, підтримувати, да, щоб вони завжди були, я так розумію. О. І зараз розмовляти про те, що це хтось створив якусь зброю, цей вірус давно відомий, він притаманний деяким тваринам, які, на жаль, в Китаї вирішили розводити або ловити, вбивати та їсти. Розумієте? І от з цього воно вже третій різновид вірусу, саме в Китаї, це все відбувається. І зараз, ну, це факт, це досліджений факт. І зараз оце з цього робити, що ой, да це зброя, ой, да це Китай хоче там весь світ, чи хтось весь світ хоче Китай, чи це там та країна, чи це та країна. Ну, це, ну, не знаю, ознаки невигластва, на мою думку. Мені скотч не можна, бо помру від нього, а не від вірусу. Спробую випити перекис. Боже, тільки не пийте ніякого перекису. Не думайте. Да. Ой, це самолікування, це точно. Людина в паніці може собі шкоди наробити. Як порадив один військовий у відставці, який служив у хімвійськах і саме ним рятувався від легенової чуми в Афганістані. Ну ви серйозно? Ну ви ще почніть пити перекис цього, як його? Там вже на бутилочці написано, тільки для наружного застосування. Ох.
Рустам, я хотів з сім'єю поїхати в Мексику в грудні. В Чикаго, в аеропорті, через годину вкрали сумку з документами. Поліцейський 10 хвилин шукав камеру відеоспостереження, яка висіла над ним. В Вісконсині туроператор гроші повернув. Аеропорт, де вкрали сумку, не повернув. Це щодо демократів. Ну, я знаю. Ну, всім відомо, що Штати, де, наприклад, заборонена зброя, або дуже-дуже там важко її взагалі мати, вже не кажучи про те, що застосовувати. Бо коли правила в тебе такі, що ти навіть в власній хаті повинен пістолет в тебе від патронів повинен триматися окремо та ще під якимсь замком і все, то це коли тебе увірвуться в хату, ти повинен дуже лагідно, по-джентльменськи попросити бандитів, щоб вони почекали, поки ти підеш, в одній кімнаті візьмеш пістолет, другі патрони, все це знарядиш, а потім ви повернетесь до топіку вашої розмови. Ну, це ж тільки ідіотам таке в голову може прийти. Це те ж саме, як зараз Трамп глузував з сенатором з Гаваїв. Гавайські острови знаходяться досить далеко від Сполучених Штатів Америки, але це є 50-м штатом Сполучених Штатів Америки. І Гавайські острови, вони, ну, якщо ви подивитесь на глобус, ви побачите, це дуже далеко посередині Тихого океану. І це між Японією і Сполученими Штатами Америки, наприклад. Да? І от сенатор з Гавайїв, демократ, вона голосує за Green New Deal. Green New Deal – це тут у нас більшовики-соціалісти бігають і кажуть, всі машини з двигуном внутрішнього згорання відмінити до 25-го року, літаки відмінити, все відмінити, бо ми атмосферу типа бруднимо, і за цього клімат міняється, все, а те, що Росія та Китай – два саме головних забруднюючі атмосфери, це їх якось не стосується, чи вони якось цього нічого не пропонують. Но вони пропонують американцям відмовитися від тих енергетичних ресурсів і засобів, які ми використовуємо зараз. І саме смішне, і Трамп, він так сміявся на ралі, там весь натовп просто вмирав з осміху. Ця сенаторша, це жінка з Гавайів, теж за цей New Green Deal голосує і дуже там за нього розпинається. А їй кажуть, так зачекай, так літаки теж ходять це. Як ти будеш з Гавайя в Вашингтон взагалі потрапляти? Як ти собі це бачиш? Ти що, на каної будеш гризти через Тихий океан, щоб потрапити там на засідання Сенату, наприклад? А тобі ж треба, бо кожен сенатор і кожен конгресмен, щоб ви розуміли, вони частину тижня працюють в Вашингтоні, другу частину тижня вони повертаються до своїх constituency, тобто до своїх виборців. І вони працюють з людьми, які їх обрали, вони звітуються перед ними, вони пояснюють свої подальші плани політичної діяльності, роблять багато, який вплив на місцеву економіку, наприклад, як це робив сенатор Маккейн і інші сенатори. Це їх обов'язки. Вони тут постійно в контакті з своїми виборцями. Чому? Тому що, звісно, природа людська, люди хочуть далі бути сенаторами, далі бути конгресменами. Ну, і для цього треба, ну, не так, як там в Україні, за гречку або дитячий гравий майданчик, да? А треба справді щось зробити. І її питають, слухай, ти голосуєш за це, а яким чином ти будеш між Вашингтоном і Гаваями пересуватися? І вони дійшли навіть до того, ну, ця колишня офіціанка Олександрія Кортес, теж там, ну, трошечки, за 6 місяців в Конгресі вона вже спеціаліст у всіх питаннях стала, якоби, начебто. О, і вони стали пропонувати, а ми поїзд побудуємо. Поїзд з Америки до Гавайів. От. І, да, коли такі люди починають встановлювати правила, за якими людям жити, то, ну, кримінал іде вверх, інфраструктура руйнується, їм постійно не вистачає грошей, вони не знають, де взяти гроші. В Чикаго ввели були якось податок на Кока-Колу, Пепсі-Колу, на всі ці soft drinks, ввели податок декілька центів на кожну унцію, а, ну, стакан налити – це вже 12 чи 20 унцій. От. І дійшло до того, що вони так зробили цей податок, а люди подивилися, що щось ціна змінилася дуже сильно на напої всі, і люди вийшли на вулиці.
люди вийшли на протест. І цей податок, який вони ввели там в Чикаго, було скасовано, але як би там не було, за 4-5 місяців вони декілька мільйонів доларів все ж таки собі здобули з кишень людей. Вони там повітря будуть таксувати, якщо зможуть. Розумієте? Податок на повітря ведуть. Це Обама з цього штату, це... Я не знаю, що українці там роблять. Якщо ви подивитесь, це вже якби тема іншої розмови, але якщо ви подивитесь, де мешкають українці, конкретно в Америці, я не можу судити там Німеччину, Італію, де там, що там, я не знаю достатньо про ті країни, і Німеччина, вона більш така уніфікована в порівнянні з Америкою. Но коли я подивлюсь, де мешкають українці, де вони оселилися там, де людей ставлять в позу найбільш за все. Штат Вашингтон, Сіетл, самі дорогі податки в країні, самі дорога нерухомість. Нерухомість ніяка. Не така красива, як в Аризоні, що всі нові дома, такі сучасні дизайни. Ні. Все таке старе якесь і за шалені гроші. Дорожче, ніж Нью-Йорку, наприклад. В Нью-Йорку дуже, дуже дорогий нерухомість, дуже дорога. Що рентувати, що купляти. В Сіетлі найвище. Бо в Сіетлі знаходяться Boeing, Microsoft, багато компаній, які дуже високу зарплату платять своїм працівникам. І цих людей там мешкає дуже багато, і ці люди підняли ціну на ринку. І українці саме там. Чикаго. Податки шалені. Те незручно, те так, те так. Ну, вони всі там. І Сакраменто. Ну, Сакраменто, я думаю, саме... Розумні зібралися, все ж таки Каліфорнія була золотим штатом тоді, зараз вона вже майже найгірший штат. Демократи своїм правлінням довели до того, що... Спишку під цим, в Каліфорнії біля океану, там де на мотиві містечка, де вони знайшли, що вони тіф там знайшли, чи що, ще до коронавірусу. А, да, вже... ну тіф чи що, ну таке щось, така хвороба, яка вже якби знищена, і в Лос-Анджелесі 150 тисяч бомжів, довели. От. І в них там ці всі фекалії, все це ж вони в туалет ходять, де можуть, де як бачать, і все це. І дійшло до того, що навіть ці всі зарази ця дійшла за декілька кварталів, як 5 чи 6 кварталів там до городської, ну, будинку, де вже знаходиться державна, як влада місцева. І вже хтось там заразився від цього. Ну це вообще вже. От. І Каліфорнія 20 років назад була республіканською, була штатом мрій, здійснення мрій. А на сьогоднішній день відбувається зворотня еміграція з Каліфорнії, і приблизно 100 тисяч мешканців Каліфорнії щорічно покидають цей штат. Але населення поповнюється за рахунок еміграції, насамперед нелегальної еміграції. От. І от перед цими нелегалами, перед цими людьми, які потрапили в країну з Мексики, в більшості своїй, і заграють каліфорнійські політики, демократи. Саме для них вони роблять там найкращі умови, звісно, за рахунок платників податків. І люди покидають Каліфорнію, тому що ціни неймовірні, умови неймовірні, заборони дуже високі. І люди, наприклад, Аризона приймає десь третину каліфорнійці, які виїжджають, а каліфорнійці виїжджають аж до Південної Кароліни, тобто аж до Східного узбережжя. Отак зараз прослідковується. Тобто, куди приходять соціалісти і демократи, обіцяють всім золоті гори і що держава про це потурбується, це все закінчується, як правило, фіаско. Добре, друзі, я буду закінчувати, бо треба тут щось тут прибирати, будуть шуми, і треба займатися своїми справами. Я вибачаюсь, не получилося у нас цього етеру, тому що технічні засоби, на жаль, не дозволяють чомусь. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.